В Одесі завершили рятувальну операцію після нічного обстрілу. За даними Нацполіції, троє людей загинули, ще 13 поранені. Уночі ворог спрямував на місто 4 ракети «Калібр». Одну збити не вдалося, вона й накоїла лиха. Наслідки атаки бачила Ольга Дунська. Куди влучила москолота, в неї зараз розпитаємо. Олю, тобі слово. Вітаю, Сергію. По-перше, лихо зазнали не лише той мікрорайон, куди влучила ракета, та й доволі великий в нас і жвавий район, де розташовані і бізнес-центри, і університет політехнічний. Власне, позаду мене можете бачити наслідки влучання уламків ракети. Вона припала саме на поверх будівлі, частково знесла конструкцію цієї будівлі та перекриття. На щастя, ця будівля – це бізнес-центр. Атака була вночі, тож людей всередині не було. Якби це сталося вдень, кількість жертв була б неймовірна. Позаду мене також знаходяться житлові будинки, які постраждали внаслідок вибухової хвилі. Потрощило вікна, винесло двері. Декого навіть уламки збитої ракети потрапили просто в житлові приміщення. Прошу послухати. Повиривали рами, повиривали стекла, повиламували. Рама взагалі просто, от, просто її согнула. От її відсюди з основання прямо вона улетіла. Тобто тут вже кошмар просто. Все це, звісно, все це залетіло сюди. Десь всі ці осколки, все, все. Просто ужас, що було. Зараз, звісно, вже пообирали, вже так більш-менш нормально, але до цього було просто кошмар. Повезло просто, що мама спала в другій кімнаті, яка на ту сторону не виходила. Та кімната абсолютно ціла, абсолютно нормальна, тобто как бы проблем не було. Ну, сусідня кімната точно така ж. Ми компанія займаємося продажею жінської, ой, ткані для жінської одежди. Монітори теж порозбивала. Ну, все порозбивала. Ну, ви бачите всі от ці. Кожен кабінет, кожне стекло розсипалося просто. Просто страшно, якщо б ми були тут. У нас все, получается, в каждом кабинете окна. Что бы было бы, я не знаю даже. Поэтому мы, как бы, это плохо, что произошло, но мы рады, что мы хотя бы не были здесь, что была ночь. Потому что вы видите, что были бы жертвы. Цей район один саме з найактивніших, найжвавіших, тому що тут розташований політехнічний університет. Він також постраждав повністю, повиносило вибуховою хвилею вікна. Також постраждав Макдональдс, який розташований поруч, понівечено каса обслуговування, також повилітали вікна. Кілька крамниць. Позаду мене розташований невеличкий торговельний центр та музей цікавої науки, де також зазвичай відпочивають діточки, якби це сталося в день. Також, як ви можете бачити, все, що лишилося позаду, це просто велика купа сміття. Варто зазначити, що нині люди поступово приходять до цього району, пропонують допомогу, також намагаються з'ясувати наслідки, такого намагання влучити росіян. Прошу послухати. Дуже-дуже потужний був вибух. Повибивало і в нашому домі, і в бізнес-центрі, і в корпусах політехнічного університету. Це жах. Потрощені всі вікна та міжкімнатні двері. Лампочки повибивало. Також внаслідок нічної атаки ракета «Калібр» влучила у складські приміщення одного з гіпермаркетів. Там розташовувались пляшки з водою, продукти харчування та решта предметів, які зазвичай приходять купувати до крамниці люди. Жодного натяку навіть на військову техніку чи якусь там військову амуніцію там не було. На жаль, троє людей загинули. Також щонайменше 13 отримали поранення, нині перебувають в лікарнях. І прошу послухати. Одне влучання відбулось в склад мережі торговельної, де зберігалися товари народного вжитку. Ніяких ознак військової продукції або дотичності до військового сектору, жодний об'єкт пошкоджених сьогодні немає. В складському приміщенні, на жаль, є троє загиблих, це співробітники і сім осіб отримали поранення, також госпіталізовані.
нині один з найжвавіших проспектів перекрито. Тут намагаються прибирати комунальники, адже потрощені також її автівки, потрощені зупинки. Скільки часу знадобиться на прибирання, невідомо. Втім, цей район водночас є і студентським, тому що тут також розташовані гуртожитки, адже поруч університет. Все одно вже цей район не буде таким спокійним та безтурботним, як в довоєнні часи, коли молодь залюбки прогулювала пари у крамницях та кав'ярнях, які неподалік. Студія. Дякую дуже. Ольга Дунська була з нами на зв'язку з Одеси, розповіла про нічну атаку на місто. Цієї ночі оборонці українського неба успішно приземлили 12 повітряних цілей. ППО знищила 3 з 4 крилатих ракет типу «Калібр», які летіли з акваторії Чорного моря у напрямку Одещини. Зі східного узбережжя Азовського окупанти запустили 10 іранських дронів «Камікадзе», 9 з них спустили смар на землю. 6 крилатих ракет типу «Х-22» випустила країна-терористка з 4 дальніх бомбардувальників Ту-22М3 з Ростовської області. Під ударом були військові та інфраструктурні об'єкти України. Усі 3 іранські шахеди, які ворог спрямував на Дніпропетровщину, успішно знищили захисники з повітряного командування «Схід». Про це інформує військова адміністрація області. Крім того, вночі противник бив по Нікополю важкою артилерією, постраждалих немає. Але є 3 загиблих і стільки ж поранених після ранкового обстрілу Донецької області. Як повідомляє військова адміністрація, крилаті ракети «Москолота» випустила по Краматорську і Костянтинівці. Зруйнували росіяни щонайменше 7 осель, понівечили більш як 70 приватних будинків. До того ж, окупанти пошкодили азогін і електромережі. Ще 3 цивільних поранені через обстріли напередодні. Росія убила 6 людей на Сумщині. Напередодні окупанти били по автівці, яка їхала Серединобудською громадою. За повідомленням обласної прокуратури, серед загиблих 4 працівників державного лісового господарства і 2 жителів місцевих. Загалом напередодні загарбники били більш як 100 разів, цілили по Сумщині. Руйнування має, зокрема, дитячий будинок-інтернат у Білопіллі. 127 вихованців залишилися без житла. Голова обласної військової адміністрації переконує, що цю проблему вже вирішили. В новому для них місті обладнаному всім необхідним для їхнього життя і їхнього лікування. Завдяки професійним діям Державної служби надзвичайної ситуації, особливо хочу відмітити працівників цього інтернату, які злагоджено евакуювали найкоротший термін цих людей. Прикордонні райони Харківщини потерпали напередодні від вогню армійців Росії. Як повідомляє чинник обласної військової адміністрації Олексій Губу, у Петропавлівці вороже залізяча пошкодило домівку, гараж, автівку та господарчу споруду. Горіли пожежі. В Богодухівському районі росіяни зруйнували приватний будинок. Ще кілька домоволодінь противник обстріляв у Куп'янську.